це копія посмертної маски Тараса Шевченка, яка зберігається у Борщівському краєзнавчому музеї. Завідувачка відділу цього музею Олена Дудар каже, її зробили у Петербурзі, де й помер Кобзар. Людина помирає і робиться зліпок. Відомих людей є така практика, дуже часто роблять такі посмертні маски, тобто зліпок обличчя з людей, які вже померли. І ось, звісно, що така відома людина, як Тарас Шевченко, було вирішено зробити зліпок його лиця, тобто таку посмертну маску. І ось ми маємо тепер уявлення, як виглядав поет у свої 47 років. Він помер в Петербурзі, в своїй майстерні. 10 березня 1861 року, о пів на шосту ранку. Ну і спочатку його поховали в Петербурзі на Смоленському кладовищі. Цю посмертну маску, її автором є такий скульптор Клод, у нас навіть ось є його фото. Він був академіком і викладачем Петербурзької академії мистецтв, тобто там, де і, власне, навчався Тарас Шевченко. У колекції Борщівського краєзнавчого музею приблизно 300 книг Тараса Шевченка. Але одна із найцінніших – прижиттєвий Кобзар. Йому 162 роки, розповідає Олена Дудар. Це видання Кобзаря, яке побачило світ ще за життя Тараса Григоровича Шевченка. Відомо, що за життя Шевченка Кобзар виходив тричі. Тобто 1840 року, потім був такий рукописний Кобзар 1844-го, ну і, власне, ось такий ось Кобзар – 1860 року, який вийшов в Петербурзі в друкарні Пантелеймона Куліша коштом Платона Семеренка, відомого цукрозаводчика. До цього Кобзаря увійшло 17 поезій, каже жінка. Традиційно розпочинається, як завжди, «Думи мої думи», відома поезія, яка є так, якби епіграфом до кожного видання. Робота, тут портрет Тараса Шевченка, це робота відомого художника Микешина. Така скромна палітурка, але я хочу сказати, що перше видання, воно взагалі було дуже скромне. На жаль, ми його не маємо, але там була палітурка синього кольору, м'яка. Але, на жаль, всього-навсього 1100 примірників, і звісно, що ми його того видання не маємо. Цього Кобзаря вийшло 6,5 тисяч примірників, тобто вже більше. Поезії Тараса Шевченка актуальні завжди, вважає Олена Дудар. Вона зацитувала рядки, які любить найбільше. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть. Діана Качуровська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.